Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу «Інтеба». Мене звати Ірина Шуптарська. І за миті розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. У працівниці одного з тернопільських дитсадків діагностували туберкульоз. Дітей області вакцинуватимуть проти поліоміеліту. Молоді архітектори представили покращену циганку. Днями Тернополем поширилась чутка про те, що в працівниці одного з місцевих дошкільних закладів діагностували туберкульоз. Ми вирішили перевірити цю інформацію, що дізнались. Дивіться далі. Чутка про те, що у кухаря одного з місцевих дитсадків діагностували туберкульоз, швидко поширилась інтернетом. Мовляв, і санітарна книжка липова, і керівництво ситуацію замовчує. Ціна питання – кілька сотень гривень, і ви сміло можете йти готувати дітлахам суп із смертельним інгредієнтом. Керівництво намагається зам'яти та приховати ситуацію замість того, щоб визнати провину та із відповідальністю зайнятися ліквідацією наслідків. За роз'ясненням ми звернулись в управління освіти та в санепідслужбу. В обох установах інформацію підтверджують. Однак запевняють, хвороба працівниці жодної загрози дітлахам не несе. Працівник не мав контакту, стосунку безпосереднього з дітьми. Це не вихователь і не няня. І найголовніше, що дана діагностика була здійснена під час чергового медичного обстеження. Відповідно, працівник був зразу ж не допущений до роботи, зараз він лікується. В управлінні освіти також спростовують інформацію про замовчування інциденту керівництвом садка. Зважаючи на те, що лікарі діагностували туберкульоз у жінки тільки під час чергового медогляду, знати про це, каже начальник управління, не міг ніхто. Я хочу звернутися зараз до батьків дошкільного закладу діток номер 24, щоб вони не хвилювалися. Проблем нема. Не треба робити паніки і не треба нікого звинувачувати. Завідуюча дошкільного закладу не входить в посадові обов'язки здійснювати перевірку. Здійснюють перевірку фахівці, медики і працівники санепідемологічної служби. У санепідслужбі ще раз заспокоюють. Під час медичного огляду у працівниці садка діагностували закриту форму туберкульозу, яка, як відомо, не передається. За даними вже і під розслідування, встановлено, що хвора не є активна, тобто вона не виділяє збудника в зовнішнє середовище. Враховуючи те, що немає виділення збудника, немає ніякої інфільтрації, деструкції, тобто це є ранні виявлення захворювання. Людина виявлена при проходженні медичного огляду. Тобто це щорічне проходження медичного огляду. Ми маємо попередні дані проходження флюорографічних обстежень, де нас пише, що це є норма, тобто людина була здорова. Та аби впевнитись, що усі здорові, у дитсадку все ж провели профілактичні заходи. Я хочу наголосити на тому, що управління освіти і науки одразу відреагувало службовою перевіркою та рядом профілактичних заходів на захворювання інфекційне. Були подані контактні телефони, списки працівників, були обстежені діти коштами міського бюджету і проведена відповідна дезінфекція даного закладу. Проводяться певні заходи для того, щоб ті, хто контактував з нею, тобто були в певному контакті, спілкуванні, скажімо так, треба їх перевірити. Проводиться флюорографічне обстеження дорослого населення, яке там є, тому що це є як і за місцем проживання є певні контактні особи, так і за місцем праці. Відповідно про флюорографічне обстеження, а для дітей проводиться туберкулінодіагностика. Також у міському управлінні освіти спростовують інформацію, що жінка у садку працювала кухарем. Вона, повідомляють, була підсобним робітником. І додають, аби ще раз заспокоїти батьків, готові зустрітися з ними особисто. З 1 липня 2015 року вступив у дію Закон України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. Чи вплинуло це на жителів тернопільських багатоповерхівок, дізнавались наші кореспонденти. Закон України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку передбачає, що до 1 липня наступного року мешканці багатоповерхівок повинні визначитися із обслуговуючим підприємством. Проте в Тернополі через це великих змін не буде, запевняють у міській раді. У нас немає комунальних, державних, так званих ЖЕКів, тому що зміна вже відбулася, реформа по місту Тернополь. Натомість для інших міст це надзвичайно актуально, тому що люди були, як вони кажуть, що в рабстві, так? Заручники були комунальних ЖЕКів. Комунальні ЖЕКи – це така колгоспна була система.
І в кінці року в них завжди купа проблем, заборгованості по зарплаті, проблеми по сплаті податків, завжди бюджет в кінці року дає дотації їм окремо, фінансову підтримку і так далі. Владислав Стемковський пояснює, ліквідовувати житлово-комунальні підприємства у нашому місті почали близько 10 років тому. І всі багатоквартирні будинки поступово перевели на баланс приватних підприємств. А минулого року вже завершили всі юридичні аспекти в цих питаннях. Коли ЖЕКи приватні, коли підприємства приватні, то, як правило, немає заборгованості по зарплаті. Вони доходи і витрати свої балансують, тобто в них витрати йдуть відповідно до доходів, і вони не працюють збиток. Великих обслуговуючих підприємств у Тернополі є 14, і вони підпорядковуються виконавчим органам міської ради. Ще 10 дрібніших відповідають самі за себе. Є й близько 200 об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Проте, якщо окремо говорити про ОСББ, то в ідеалі, каже Владислав Стемковський, вони планувались не як господарюючі суб'єкти, а як представники жителів та замовники певних послуг для будинку. Насправді ідея законодавець закладав трошки іншу. Тому ідеальна модель, ідеальна, яка повинна була бути, є репрезентант інтересів співвласників багатоквартирного будинку, це ОСББ. Далі є функція управління, управителя. Управління – це теж робота, теж діяльність. Вона може виконувати ОСББ самостійно, може наймати управляючу компанію. І далі є виконавець послуг. Той, хто здійснює управління будинку, якщо він буде і виконувати послуги, це буде конфлікт інтересів. Але якщо ОСББ, окрім управлінської, добре справляється із виконавчою функцією, то це не є проблемою, запевняють у міській раді. У жителів тих будинків, які мають претензії до своїх обслуговуючих підприємств, є можливість обрати собі інші. На сьогоднішній день в Тернополі працюють і діють приватні підприємства, які обслуговують багатоповерховий житловий фонд, і мешканці Тернополя, якщо їм не подобається якість роботи балансоутримувача, то підприємства, які обслуговують цей будинок, вони протягом декількох тижнів можуть змінити дане підприємство, створити ОСББ, написати заяву виконавчий комітет, поміняти балансоутримувача. Це робиться дуже, дуже швидко, дуже просто, і такі прецеденти в нас вже були. Для будинків, від жителів яких відповідних заяв до 1 липня 2016 року не буде, виконавчий комітет, обслуговуючи підприємства, призначатиме самостійно. Але, запевняють у міській раді, на відгуки та пропозиції тернополян увагу звертатимуть обов'язково. Дітей Тернопільщини провакцинують від поліоміеліту, як тих, кому потрібно зробити це планово, так і тих, хто не отримав щеплення раніше. Вакцину Україна отримала у якості гуманітарної допомоги. Детальніше далі. Міністерство охорони здоров'я України отримало в якості гуманітарної допомоги від Міжнародного дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ французьку вакцину для профілактики поліоміеліту. Профінансував вакцину уряд Канади. Отримала її і Тернопільщина. Ми отримали буквально минулого тижня вже першу частину вакцини проти поліоміеліту, отримали вакцину оральну проти поліоміеліту і вакцину інактивовану, тобто ін'єкційну. Коли ми вже отримаємо відповідні розпорядчі документи Міністерства охорони здоров'я, ми розпочнемо таку от імунізацію проти поліоміеліту. Поліоміеліт – складне інфекційне захворювання, яке становить серйозну загрозу не лише для здоров'я, а й для життя. Вірус швидко поширюється, до прикладу, через брудні руки. Найбільш вразливими до поліоміеліту є діти до 5 років. Чи не найбільш надійною профілактикою захворювання, каже Майя Голяк, є вакцинація. Разом з тим, дитина захищена від поліоміеліту, якщо отримала 4 щеплення. Тобто виходить так, що дитина до року має отримати 3 щеплення проти поліоміеліту і 4 у віці 1,5 року. Однак рівень охоплення дітей вакцинацією проти поліоміеліту є доволі низьким. Десь 2010 року проводяться щеплення поліоміеліту недостатньо. Тобто ми не маємо можливості охопити 95% дитячого населення, як це рекомендується, так, для того, щоб був відповідний захист. В зв'язку з тим, що була недостатня кількість вакцини проти поліоміеліту. І щеплення з кожним роком у нас було охоплення дітей менше, 95%. Було і 50%, і 30%. В результаті в нас зараз є немала кількість дітей, яка не щеплена взагалі. Проводитимуть імунізацію дітей віком до 9 років, як планово, так і тим, хто не отримав щеплення у попередні роки. Детальнішу інформацію батьки зможуть дізнатися в лікуючого лікаря. Нагадаємо, 2 випадки поліоміеліту цьогоріч зафіксували на Закарпатті. Діти, які захворіли, були не вакциновані. Як могла б виглядати частина набережної, яку місцеві називають циганкою? Проект із її реконструкції запропонували молоді архітектори. Про їхню ідею мова піде далі.
Урбанте – це 11 молодих та активних архітекторів, які прагнуть зробити Тернопіль кращим. І сьогодні вони працюють над найбільшим серед своїх напрацювань проектом. Це реконструкція частини набережної, яку городяни називають циганкою. Це місце користується великим попитом в літній час серед жителів нашого міста. Проте його стан не вписується ні в які рамки рекреаційних зон. Ідей та напрацювань у молодих архітекторів чимало. Розпочати, розповідають, варто із ремонту дороги та пішохідної зони. А ще вважають, уздовж набережної необхідно облаштувати велодоріжки. Скажімо так, пішохідний шлях існуючий, він позначений пунктирною лінією, оскільки покриття зруйноване і фактично складно гуляти по цій набережній. Тому ми пропонуємо влаштувати пішохідний шлях, який би проходив через цю набережну, і продублювати його велосипедним шляхом. Аби циганка для тернополян стала осередком водночас і активного, і пасивного відпочинку, молоді архітектори пропонують облаштувати там волейбольні майданчики, скейт-парк, а ще виділити місце для тих, хто полюбляє засмагати. Ми пропонуємо додати таких активностей в цю зону і доповняємо. Хочемо реконструювати вежу, доповнити волейбольні майданчики, влаштувати там невеликий дитячий майданчик, влаштувати новий пірс, який би виходив далі в озеро. І таким чином, можливо, циганка могла би стати ще одною станцією для курсування теплохода. Також організувати фонтан для дітей, також роздягалки, вбиральні та душові, оскільки все-таки ми знаходимося на пляжі. У планах молодих архітекторів також спорудження мосту. З яким ми пропонуємо, піднімається дещо вгору, для того, щоб не потрібно було ставити таких залізних сходів перед кораблем, щоб зайти до нього. Також ми тут розташували такі собі місця для сидіння, для відпочинку людей, коли ви можете сидіти на одному рівні, спускаючи ноги вниз, або сидіти на нижньому і спускати ноги до води. Свої ідеї молодь озвучила на засіданні містобудівної ради. Із внесенням деяких коректив архітектурний проект, переконані там, має шанс на реалізацію. Допомогти бійцям, волонтерам майже нічим. Спустили запаси ліків та їжі, а на фронті допомога потрібна досі. Там і далі служать наші захисники, яких треба тепло одягнути, полікувати та нагодувати. Кому золота осінь, а кому період перших заморозків та застуд. Все більше бійцям на сході не вистачає імунозміцнюючих ліків та препаратів від кашлю і нежиттю. До нас звертаються волонтери, звертаються самі бійці, просять вітамінів, просять протизастудних препаратів, просять антибіотиків широкого спектру дії, просять цих гарячих напоїв, які ми всі вживаємо, типу фармацетрону, для того, щоб якось відновитися і мати можливість жити і воювати далі. Аби заробити кошти на купівлю, бодай, частини зі списку необхідного, волонтери самооборони кожного разу вигадують нові способи. Вони продовжують вишивати бісером, робити чаї та хендмейд, тому додаткові робочі руки знадобляться. Також робимо українські віночки на продаж. От можна буде придбати, очевидно, як в Тернополі, так і будуть вони передані для реалізації за кордон. Саме сьогодні, завтра і, думаємо, можливо, до наступного тижня будемо саме цим і займатися, але якраз дуже критично, щоб зараз в максимально короткі сроки зробити велику кількість і передати трошки більшу партію за кордон. Потрібні швачки на пошиття спідньої білизни. Тобто на сьогоднішній день частина в нас вже є розкроєна, ще частина буде розкроєна, їх просто треба пошити. Допомогти продуктами, речами чи власним часом і руками волонтери просять всіх небайдужих. Зробити це можна за адресою вулиця Грушевського, 1. Юні тернопільські художники малювали на театральному майдані «Надію». Там сьогодні провели пленер під назвою «Розмалюємо світ кольором надії», який присвятили художникам. У неділю вони святкують своє професійне свято. На головній площі міста кількість молодих художників на один квадратний метр зашкалює. Студенти мистецьких спеціальностей із 4 тернопільських вишів просто небо на очах глядачів створювали свої картини. Загальноосвітні школи під'єднались до загальних малюнків. Галицький коледж, інститут «Україна», педагогічний інститут з мистецькими закладами, кооперативний технікум із відділенням дизайну. Але саме головне, що тут близько 300 чоловік. Я не знаю, я взагалі не прихильник рекордів Гіннеса,
Але на сьогоднішній день Тернопіль – це єдине місто, яке зібрало стільки художників в одному місті. Близько 300 художників я тут бачу, які малюють. Всі ми знаємо і пам'ятаємо, що 11 жовтня – професійне свято «День художника». І напередодні саме цього свята ми вирішили провести такий студентський пленер. Студенти готують конкурсні роботи, а учні просто створюють настрій і створюють таке велике полотно. 2 години часу діти малюють, але основна тема має бути «Розмалюю світ кольором надії». Тому що ми живемо в такий складний час. Хочеться, щоб кожна людина отримала позитив від цього заходу. Студент Галицького коледжу Руслан старанно виводить акварельними фарбами свою роботу. Про неї розповідає небагато, хоче, аби глядачі самі згодом її оцінили. Цей журавель, я б сказав, що як вільний народ, незалежний, зображуючи як Україну, ніби як мати нашу, ніби як таку молоду жінку. І цей журавель разом з нею. Я зобразив маяк з метою, щоб показати, на даному випадку він зруйнований, тому що, як ми знаємо, Україна наша зараз знаходиться в такому непростому стані і становищі, і вона, половина її майже зруйнована, основна частина, і зображено також зруйнований маяк. Але в центрі, на горі, все-таки світиться якесь світло і колір такий теплий більш, який відображає ту надію, яка в нас є. Тобто ми можемо зайти все-таки до України і всі разом помаленьку її відбудувати. Окрім конкурсних робіт, тернополяни мали змогу оцінити виставлені картини вже досвідчених художників та їх учнів. Не обійшлося і без подарунків. Ми будемо нагороджувати всіх учасників сьогодні по закінченні цього. Але я переконаний, що найбільшою нагородою вважаю, що це саме участь в такому от проєкті, що всі долучилися. Сьогодні чудова погода, чудовий настрій. Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин та позитивних емоцій.